Тим часом поліція знайшла стрілка, який поранив 6-річного хлопчика. Майже тиждень розслідувань і жодного свідка. Вийти на слід підозрюваного допомогли самі батьки дитини, бо почали плутатися у показаннях. Хто ж стріляв, знає Анастасія Калуцька. Це сталося у Придніпровську. За словами батьків, близько 9 години вечора маленький Андрійко разом з мамою йшли із супермаркету. До машини залишилося кілька метрів. Раптом пролунав гучний ляскіт, розповідає друг сім'ї Кирило. Дитину сказав мама. Ми посмотрели, он рукой держался за предплечье, тут возле за грудную, дырочка, немножко кровило, абсолютно немножко. Мы приложили, салфеткой вытерли, приложили еще раз салфетку и поехали в больницу. Приехали сюда, сделали рентген. У поліції кажуть, мати хлопчика в той момент нібито бачила кількох підлітків. Пізніше з'ясувалося, невідомі стріляли з револьвера «Флобера». Поліцейські опитали сотню осіб і не знайшли жодного свідка. 4 дні слідчі намагалися відшукати хоч якісь зачіпки. Ми пішли і до магазину, де батьки сказали, що вони були. Ми вдячні адміністрації, вони нам надали оперативно відео. Ми не побачили їх в цьому магазині, що підтверджувало версію про те, що їх там не було. Пізніше батьки розповіли, кулю хлопчик отримав не на вулиці, а у квартирі у друзів. Дітей самих лишили в кімнаті, де вони й знайшли револьвер. Граючись, 7-річний хлопчик вистрілив у 6-річного. Батьки обох дітей зізналися, збрехали, бо злякались. Маленький Андрій вже йде на поправку, кажуть лікарі. Оперативним путем кулю звикли, а далі слідчим органам. На настоящее время состояние ребенка удовлетворительное, заканчивает лечение, готовится на выписку. Тепер в поліції розглядають ситуацію як необережне нанесення тілесних ушкоджень. За це відповідатимуть батьки. До того ж, дорослих можуть покарати за надання неправдивих свідчень. Анастасія Калуцька, Оксана Багрій, Олександр Довгань, Андрій Воронюк. Деталі.